Вітаю! З вами програма «Персона від мрії до успіху». Сьогодні я познайомлю вас з молодою, креативною та талановитою дизайнеркою одягу Катериною Тимочко. І ми дізнаємося, як вона зуміла реалізувати дитячі мрії у успіх. Привіт, Катю! Привіт! Я рада тебе бачити. Вітаю, програма «Персона від мрії до успіху». Знаходимося у твій такій творчій майстерні. І розкажи, будь ласка, детальніше, що тут у тебе є? Тут всі вироби з колекції «Огорне мене ліс». В принципі, над колекцією вже досить давно працюю. І було вже кілька показів, ми разом з тобою. Починали, створювали. Але це ще було, мені здається, так давно. Років 4 тому, напевно. Мені здається, так. 3-4, напевно, так. Можна я так буду приміряти? Це сукня, так? Угу. Вона такого вільного крою, і в тебе оцей бренд з лисичками, він присутній на кожному виробі. Правильно так, я розумію? Так. Розкажи трішки, чому саме лисички, як ти прийшла до цього? Коли я почала думати тему колекції, це була якась, напевно, 8-ма колекція, та? Чи п'ята, я не пам'ятаю. І я захотіла дуже казкову тему, і тому лисичка як казковий персонаж. Кожен виріб, він має ручною роботою зроблену таку аплікацію, угу. Так? І надпис. Угу. Надпис не всюди є. Не всюди є. А що цей надпис означає і хто його придумує? Придумую я, але, наприклад, такі є фрази, як «мрії оживають», я не можу сказати, що я це придумала. Тобто це більше вже якась така поширена фраза, яка просто в колекції там асоціюється з лисичкою, яка торкнулася до зірки, так? Але сама моя улюблена фраза «отут все нормально, нудне», вона означає то, що не треба жити в рамках, треба собі дозволяти якийсь експеримент. Де вона знаходиться? На рукавах. Ага. Все нормальне. Отут нудне. А тобі приймати свої рішення складно вдавалося по житті чи ні? Ну, зараз не складно, а загалом було по-різному, напевно. Десь останніх 2 роки я дуже часто чую фразу «а що подумають люди, а що скаже цей, а що скаже той», то я думаю, що не треба так тим перейматися, хто що скаже, треба слухати своє «я», треба розуміти, відчувати свою мрію, відчувати свої цілі в житті, пріоритети. І жити так, як тобі відчувається. Тобі не складно жити з такими принципами? Мені ні. Мені зовсім не складно. Мені дуже комфортно. Я відчуваю, що я живу своє життя кожен день. А завжди так було? Не завжди це було усвідомлено. Але, напевно, завжди так було, тому що я там 6 років хотіла бути дизайнером одягу і казала там до батьків, що я хочу дивитися фільми про моду. Тобто це виглядало смішно, так? Коли там в 10 років я говорила з родичами, що робота має приносити задоволення, мені казали, ну добре, ще трошки повчись в школі, так? Робота має приносити заробіток, так, гроші. Так, робота має приносити гроші, яке задоволення, про що може бути мова. Наприклад, я приходжу додому і кажу, там, мама, я буду робити колекцію, дуже прекрасно, це саме буде краще, колекція з лисичками. Вона каже, ой, Боже, дитино, це якась дитяча тема, якась дуже казково фантастична, це щось не то, зроби кілька суконь без лисичок. Для тебе взагалі одяг – це що? Одяг. Ну, одяг просто є різний. Якщо я створюю, це історія. Це історія – це якийсь настрій, і це якийсь меседж, який ти одіваєш,
і доносиш до світу. Оця річ мрії оживає, і дуже приємно, коли люди приходять і розказують, як реагують інші. Коли ти просто там одіваєш, йдеш на каву, і хтось до тебе підходить і каже: «Ой, у вас така гарна річ, де ви її взяли, цей надпис», або хтось це асоціює з якимось певним знаком, якщо там, знаєте, там, якщо побачиш якийсь знак, то треба там робити якусь справу. І коли ти читаєш «Мрії оживають», починаєш вірити в це. Ти починаєш вірити, так. Які труднощі тебе спіткали на шляху до створення цих колекцій? Можливо, нерозуміння людей, можливо, нерозуміння себе. Ти такі речі пригадуєш, чи ти вже їх мало пам'ятаєш? Я якраз задумалася. Ну, труднощів було багато. Наважитись робити щось самому, а не під керівництвом когось, так? А тебе був період в житті, коли ти працювала в колективі, так? Так. І ну, це знову ж таки про ці стереотипи. Ну так. Це треба було переступити їх. Складно тоді було? Ну так, я пам'ятаю, я якось так дуже так боляче то все переживала. І прийшла Іра, музика, і я кажу: «Гуртфіра». Кажу: «Іра, слухай, мені щось так тяжко, у мене таке враження, що я вмираю». Вона каже: «Ти не вмираєш, ти народжуєшся». І ця фраза її, ну, «Ти не вмираєш, ти народжуєшся», вона якось так кожен раз, коли мені наступні рази було важко, так, якось вона мені так допомагала. Ну, і тоді з тим показом, ти пам'ятаєш? Так, да, показ важко було. Емоційно таке було перегорання, якесь, знаєш, дуже. Чи відчуваєш ти, що за той час, як ти займаєшся дизайном одягу, ти сама змінилась? Так. Як саме це ти змінилась? Ну, якщо так прямо говорити, то раніше я була дуже емоційна і така, як, ну, ранима, я не знаю. Вразлива. Вразлива, так. Була емоційна і вразлива. Я пам'ятаю, що ти не наважувалась. Та, вроді би, і робила, але сумнівалась так, завжди. Так. З кимось говорити тобі було важко. Ти була така, скажімо, не стійка до тих труднощів. Так. Було таке, так? Ну, мені хотілося мати кімнатку, малювати ескізи і їх втілювати в життя. І все. Більше мене нічого абсолютно не цікавило, і в мене не було якихось там, ні, ну, амбіції якісь були, тобто мати більшу кімнатку, умовно, там, в Парижі, та, і робити те саме. Але до таких якихось реалій життя я не була готова, чесно. Ну, тобто, як реагувати на якихось на критику, на труднощі, на чужу думку. Ну, на цей негатив я не була готова реагувати. Я не була готова спілкуватися з чужими людьми. Я не була готова. Який негатив? Тобто є люди, яким не подобаються речі, які можуть відверто казати, що це за показ ви там робите, так? Ти з таким цікавим? Ну, швидше не речі не подобаються, а швидше не подобається от просто концепція, там, наприклад, а що це таке, це не одінеш, там, ну, типу, в магазині це не продають такого, а що це ви видумуєте? Ну, нерозуміння ідеї. Нерозуміння, чому ти там, що таке дизайн, чому ти це робиш, там, ну, от в такому плані. Воно так ніби не сильно тисне, так, але... Накопичується. Так. Як ти навчилась з цим боротися або приймати це? Навчилась наприймати. Навчилась, ну, просто мати свою думку і, ну... Скільки тобі знадобилось часу, щоб, ну, зрозуміти це? Ну, не так поступово. Я не можу сказати там конкретний відлік часу. Я думаю, ну, роки 3-5, я не знаю. Катю, ти виготовляєш не тільки одяг, а ще й аксесуари. Можна я наразі ось сюди поставлю, так? У тебе є, ой, у тебе такі навіть іграшки, так? Це мені подарували. Це тобі подарували лисичку. Це така гарнюсінька. Покажемо. Можна? Я знаю, що такі рюкзаки і сумки ти маєш ще в різних кольорах. І взагалі розкажи, як відбувається цей процес. От ти придумала спочатку, що в тебе має бути якась ідея з лісом, з лисичками, так? Все народжується від ідеї. А потім далі, як все відбувається? Мені завжди важко було пояснити, як це відбувається. І колись я ходила на кіновечори в кінотеатр Франка. І я запитала режисера, як ви придумуєте ідею для наступного фільму, так? І коли це відбувається? От подібне так, як про дизайн одягу. І він сказав, що
це постійний процес. Тобто нема оцього, знаєте, як дедлайну. Що і... я сів і так, придумав. Так, це просто постійний процес. Ти живеш, ти про щось думаєш, ті самі фрази, так? Це якийсь довший час, про що там обдумується. Потім якісь дивишся зображення, якісь подумаєш, надихаєшся. Ні, ну це перед тим, як створити ідею, так? Але от якщо у тебе ідея вже є, а що далі? До чого найперше ти переходиш? До ескізів їх створюється дуже-дуже багато, і потім просто по відчутті вибирається краще. Наприклад, там 10 зі 100 умовно, так? Буває так. Ну, це зазвичай. Коли настає той момент, то ти в собі знаєш, що так, це воно. Коли я роблю ескіз, я бачу, що буде добрим, а що ні. На етапі ескізу, так? Якщо ти затверджуєш ескіз, все, робота просто вже ви працюєте. По суті, так. Так, завершення нашої розмови. Для тебе важким був той шлях добитися того, що в тебе зараз є? Ну, цей шлях, він не закінчений. Ну, я розумію, так. Він був такий, як діаграма, така кардіограма. Скачки такі, так? Так. Що тримало на плаву? Що не дозволило опустити тобі руки? Я не уявляю, щоб я займалася чимось іншим. Це якийсь стиль мого життя, тому... Чи важко, чи легко, ну це те, що мені подобається. Як з тендітною ніжною натурою тримати тверді принципи, які, можливо, не приймають більшість соціуму? Угу. Ну, у мене зараз таке відчуття, ніби знаєш, тендітна і ніжна всередині, але зверху в мене якась така є, там, не знаю, як це назвати, броня чи. Але це набути. Це напрацьовано, так. Так, що в тебе тут ще є цікавого? Мені дуже подобається ось цей колір, такий блакитний-блакитний. Ну, це дуже нова ніжний. Серія, так. Це нова серія, і згодом вона теж планується перерости в колекцію. Принцесою бути важко. Так. Це така вона весела серія. Ти насмілилася це сказати кожному чоловіку, так? До речі, чоловіки так реагують взагалі. Вони приходять, читають і все, вони кажуть, треба терміново там, ну, до своєї жінки звертаються, там дівчини, та тобі треба терміново цю принцеску, це ж про тебе. Ну і там на спині написано принцеска. Ага, тобто кожна із нас в душі принцеса. Я думаю, так. А чому принцесою бути важко? Топнула ногою, що хочу, це й зробили. Ну тут такий меседж, ну, типу, ну дівчата люблять капризувати і вони люблять там, не знаю, там. Хочу кави, тому що мені так важко зранку. Ти себе також частково асоціюєш з лисичкою, так? Не зовсім. Більше люди мене асоціюють. Але... Зовні чи внутрішньо? Бо знаєш, зовні, можливо, я бачу якісь схожі риси. Тобто такий витончений носик, такі, ну от волосечко таке, там трішки рудуватого кольору, щось схоже є. Ну, якщо говорити про твій характер, я тих рис не помічаю. Якщо ми знаємо лисичку такою хитруватою, в тебе цього немає. Ну, напевно, в роботі ні. А в житті? В житті, можливо, так. Ти, до речі, відрізняєшся, яка ти в роботі, а яка ти поза її межами? Так. Звичайно, в мене є там, і особисте життя, і там, з батьками я інша, там, з хлопцями я інша, з друзями. Яка ти? Яка ти в роботі, а яка ти в житті? В роботі я більш цілеспрямована. І я стараюся працювати над собою, якщо я бачу якісь свої там, ну, такі мінуси, так? Або якісь моменти, які мене там, створюють мені стрес. Так? Я стараюся якось над цим працювати. В стосунках я, от бачите, лисичка принцеска, там така тема. Я бажаю тобі багато мріяти, ти це вмієш робити, і щоб ті мрії, вони приносили тобі успіх. Дякую дуже.